Привіт, як ви там? В цьому відео я хочу вам розповісти, як ми піднімалися на льодник, як ми переходили холодну гірську річку, і будемо намагатися відповісти на питання, чи варто і чому варто ходити в походи в гори. Попереднє відео не набрало необхідну кількість лайків, ну і та й таке. Погнали! I'll bet you that the greatest artists in the world you'll never see, because they're so sensitive. Зараз ми прямуємо на льодовик до його язика. Ти коли-небудь був на льоднику? Ні. І я не був. Розкажи, будь ласка, яка твоя мотивація? Чому ти ходиш в гори? Процес. Процес? Процес і люди. Я якось пробувала сольник, мені не сподобався. Сама? Ну так. Да. Завтра приблизно у цій же годині нам потрібно буде переходити цю річку, і є два путя. Перший, ми можемо скористатися послугами місцевого населення, які за 10 ларів можуть перевезти на конях. І другий варіант, ми можемо самі перейти вброд. Звичайно, нам самим цікавіше. Он Дімчик з Колею, вони сьогодні тестять, як же ми будемо переходити. Ну коротше, труси можна лишити сухі, якщо там переходити, нормально. З рюкзаками реально перейти? Ізі. Навіть легше, Easy. Мені здається. Сама? Сама. І ого, і не сподобалося, що це дуже важко, некомфортно і скучно. Скучно. Не важко, не некомфортно, але скучно. Піпець. Коротше, найголовніше тут компанія виходить. Ну, а потім мене гроза накрила на верхах. Після чого я замоталася в спальник, встигла палатку розкласти, сховалася в спальник з головою, і було світло як дим, через те, що блискавки гримали. Прийняли рішення йти по цьому гребню, тільки дуже обережно, тому що крок вправо, крок вліво і... І так, ось він льодник, але туди вниз ми спускатися не ризикуємо, по одній простій причині. Це дуже сипуче. Тому це мега небезпечно. Ось вона, ця наша річечка. І зараз будемо пробувати переходити. Єдиний нюанс, у мене немає таких тапочок, як у моїх колег. Я спробую босичком, мені не рекомендують, але ну, варіантів інших немає. Ні, ну звичайно є, можна на лошадки, але не цікаво. Ну все, там Коля, везде. Коля там уже один запах. І ми потеряли запах, походу. Ти загубив? Запах. Як тобі перехід? Очень понравилось. Енергично, холодно, но весело. Може ще раз ось кудись сюди, щоб кайфанути? Можна, але в следующем году. Але насправді це зовсім не річка. Це лідник, на який ми вчора піднімалися. Точніше, не самий лідник, а на його язик. Це він тане і тече водичка. Тому що, як для річки, дуже брудна вода і такого кольору сіруватого, як бачите. Діма в нас наймокріший вийшов. Я дуже хотів скупатись, дуже хотів скупатись і не хотів, щоб інші купались замість мене. Я дуже жадібний, коротше. Оленка, скажи, будь ласка, на твою думку, чому люди обирають похід в гори як відпустку? Чому не на море, не в ліс? Як думаєш? Ну, я думаю, якщо чесно, що відпустки мають бути різні. Тобто, як і комфортні, так і такі спитання, так, ми зараз? Це, ось бачите, Коля з двома рюкзаками йде. Третє місце по бойовому самбо на чемпіонаті України.
ще не зрозуміло чому, але його плутають часто з місцевим. Хай. Зможеш назвати три причини людині, яка думає піти в гори, тільки сумнівається ще, чому варто піти? Тільки подивись на краєвиди. Ось чому вже варто йти. По-перше? Ти ніколи не побачиш таких зорь у місті. Я думаю, ти теж це скажеш. Так. А третє? Бо краще пізнаєш людей, з котрими йдеш. І, мабуть, відкриваєш себе з іншої сторони.